Ігор Такаль, влади. Ми повернулися. Говоримо про енергетичну безпеку держави, міжнародну політику. Як міжнародна політика впливає на нашу, скажімо так, здатність зберігати спокій і стабільність в нашій енергетичній системі? У нас у студії Наталія Слободян, експерт з енергетичних питань, Антон Кучухідзе, це програма «Вертикаль влади». І зараз ми будемо говорити про постачання в Крим електроенергії та Ірано-Саудівський конфлікт. Ну, оскільки в першій частині ми говорили про газ, то хотілося б все-таки трошечки звернути увагу на Близький Схід, ну і на, взагалі на Схід. Нафта вже в понеділок на фоні того, що сталося між Саудитами і Іраном, подорожчала на 2,5% і буквально за кілька днів ще, тобто на сьогоднішній день вже в рамках 4% вона дорожче. Як ви думаєте, як експерти, чи зможе нафта повернутися, скажімо, ну, я не кажу до 100 доларів за барель, але значно подорожчати, і відносно цього подорожчає для нас газ, для України? Дивіться, тут все буде залежати від того, як буде розвиватися конфлікт між Іраном і Саудівською Аравією. Якщо від стадії холодна війна, те, що ми маємо сьогодні, вона перейде в стадію гарячого конфлікту, і в цей час будуть у зоні бойових дій будуть знаходитися нафтові родовища, а також буде досить проблематично постачати нафту через Перську затоку і Оманську протоку, то дійсно тоді ми можемо говорити про те, що ціни на нафту можуть реально підскочити. Ну, я дещо доповню. Справа в тому, що якщо дивитися... Скажімо так, ви вірите в серйозний конфлікт? Чи ви думаєте... Справа в тому, що от тут все дуже специфічно. Поясню чому. Тому що конфлікт між Іраном та Саудівською Аравією вже існує більше 30 років. І ці 30 років вони найподужніші нафтові держави і так далі, і так далі. По ціні на нафту. Справа в тому, що скільки з економістами не спілкуюсь, питаю, самому цікаво зрозуміти, як ціна на нафту формується. Всі кажуть, що це дуже спекулятивна і спекулятивна взагалі процедура формування ціни на нафту. Бо закономірності економічні показували, що коли є велика пропозиція нафти, ціна або падає, або навпаки стає більшою, коли навпаки є великий запит, теж або падає, або зростає. Тобто тут значною мірою залежить, як економісти називають на сленгу бумажні нефтяники. Тобто наскільки банки будуть ефективно працювати. І в даному випадку я б більше мірі орієнтувався, враховуючи спекулятивну природу формування ціни на нафту, з економічної точки зору орієнтувався б на заяву прес-реліз Goldman Sachs наприкінці минулого року про те, що ціна на нафту буде падати, і навіть таким вони це підкреслили, що десь 25-20 доларів може сягнути ціна на нафту у 2016 році. Однак, як воно буде далі, знову ж таки, це все дуже спекулятивно. Знову ж таки, інколи війна сприяла тому, що ціна зростала, якщо ми подивимось протягом всіх 30 років, інколи навпаки. Тобто, такого, знаєте, як закону економіки, по якому ціна на нафту формується, на превеликий жаль, немає, її формують американські банки за великим рахунком. Враховуючи те, що американці вперше за 40 років почали, заключили контракт на постачання, на експорт нафти, так, експортувати. Це означає, що навряд чи вона буде дорожчати, і цей конфлікт навряд чи серйозно вплине на ситуацію в Україні. Знову ж таки, я повертаюся до наших реалій. Дивіться, що відбулося на момент падіння цін на нафту? Чому була зацікавлена Саудівська Аравія для того, щоб ціни на нафту впали? Давайте згадаємо нафтову кризу 70-х років, коли Саудівська Аравія, в принципі, використала цю ситуацію і змогла управляти ринком, змогла управляти своїми постачаннями. На сьогоднішній день на нафтовому ринку дуже багато таких великих гравців, як Велика Британія, Норвегія, Сполучені Штати, Канада і так далі. І доля ОПЕК – це приблизно там 28-33% нафтового ринку. Тобто вона не може диктувати умови, скажімо, щодо там падіння цін і так далі. Ну, досить важко. І тому країни ОПЕК, в принципі, об'єдналися зараз для того, щоб збільшити видобуток, що відповідно буде впливати на зниження самої ціни. Це дозволить Саудівській Аравії таким чином, ціновим демпінгом, відкинути ті країни, де собівартість видобутку нафти, ну, досить висока, 20, 25, 30 доларів за барель. Це Велика Британія, в першу чергу, Норвегія, це частково Росія, де нові родовища, які розробляються, 20-25 доларів. Ви маєте на увазі, що на крайній півночі. Так. А тепер давайте подивимося, скільки собівартість видобутку нафти у Саудівській Аравії. Від
$5, $5, і навіть саме мінімальне – це $1. Тобто Саудівська Аравія при ціні $20 є рентабельною видобуток нафти. Якщо ми візьмемо Велику Британію і, скажімо, ту ж Норвегію, там від 25 до 40 і $60 коливається. Але у цих країн економіка диверсифікована. Вони не живуть за рахунок сировини. Так, вони мають інші напрямки, за рахунок чого вони живуть. Тому на якийсь час для них видобуток нафти і експорт нафти не буде прибутковою справою. А Саудівська Аравія в цей час зможе поглинути той ринок, який раніше займала та ж Норвегія і Велика Британія. На сьогоднішній день Саудівська Аравія, наприклад, пропонує постачання своєї нафти до Гданська, до Польщі, до інших східноєвропейських країн. От. І на цей момент, коли ми говоримо, чому так, власне, відбулося, да? Іран, який планує вийти зі своїми обсягами нафти, він може вплинути, скажімо, на ту ж динаміку цін на нафту, яка є. Буквально, знову ж таки, новина останніх днів, вона надійшла з Азербайджану, можливо, чули, можливо, ні. Їхній глава, скажімо так, залізничних сполучень, скажімо так, міністр чи керівник залізниці, він заявив про те, що Іран зацікавлений в тому, аби торгувати з Україною нафтою в обмін, ну, по суті, не торгувати, а обмінюватися. Нафту в обмін на зерно. І навіть для цього вони збираються подовжувати залізницю в бік Каспійського моря, а також будувати інші транспортні, скажімо так, шляхи доставки до Азербайджану і далі, знову ж таки, там через Грузію і до України. Як ви дивитесь на таку перспективу і як може цей конфлікт вплинути, скажімо, на торгівельні стосунки України з Іраном? Оскільки, враховуючи міжнародну ситуацію, Україна навряд чи стане на бік Ірану в цьому конфлікті. Ну, справа в тому, що сьогодні сприятлива міжнародна ситуація, щоб налагоджувати відносини з Іраном, бо, я нагадаю, в червні 2015 року Іран прийняв умови щодо засвідчення того, що її ядерна програма не буде мати військовий характер, і поступово, згідно з звітами МАГАТЕ, Іран виконує всі ті домовленості. Санкції з Ірану знімаються. Так, але не всі. Там є санкції, і на цьому наполягали якраз Сполучені Штати Америки, що санкції, які були введені з приводу порушення прав людини в Ірану, в Ірані, вони будуть зберігатися. Це насамперед буде стосуватися військової сфери щодо непередачі всіх видів озброєнь, там, ракет, і так далі. Тобто торгувати з Іраном ми, в принципі, можемо. Так, навіть сьогодні, розумієте, чому я сказав, коли ми почали про Близький Схід говорити, що все дуже специфічно. Ось чомусь в Україні постійно говорять, що Іран – це лише нафта. А насправді, якщо ви подивитесь останні 15 років, Іран надзвичайно диверсифікував економічну структуру внутрішньої промисловості. Навіть зараз, коли санкції знімуться, їхня основна галузь промисловості не буде нафтова. Їхня основна промисловість буде більше нафтохімічна. І за перспективою Іран може для Азії зайняти до 30-35% нафтохімічної промисловості. Це готова продукція. По-друге, Іран став сильним в сенсі, вони ж не дарма розвивали ядерну програму, це технології. Тобто вони дуже сильно почали розбудовувати машинобудування. Це такий значний козир зараз Ірану для, дешева продукція для азійських держав. Потім вони почали вкладати кошти в сільське господарство, розвивати власне сільське господарство, тому що контракти, які були з Україною, з Іраном, зрозуміло, через іранські банки неможливо було вести економічну діяльність. Однак, давайте подивимося головного імпортера Ірану. Це порт Дубай. Тобто Об'єднані Арабські Емірати, попри те, що вони більше є союзниками Саудовської Аравії, там, де можна було заробляти, всі заробляли. І по банківській системі також через Дубаї виставлялися кредитиви іранською стороною, щоб не було проблем в цих відносинах. Я зрозумів вашу думку. Тобто, наскільки я можу зробити для себе висновок, можливо, глядачі зробили, що та ситуація, яка склалася, от з таким конфліктом серйозним насправді, так, тому що там ще й Росія вона присутня. Ось сильно на ціну газу, тобто нафти і потім виключно вже газу, якщо говорити, вона не вплине на, тобто на гаманці українців. Кардинально не змінить.
Дякую. Тепер хотілося поговорити про вибір між світлом і Росією. Я маю на увазі про Крим і контракт на постачання електроенергії, оскільки це теж така гаряча тема останніх днів, зимових, холодних. Хочу нашим глядачам нагадати, що ми зараз говоримо про енергетичну і міжнародну політику, і в нас у студії Антон Кучухідзе, політолог, і Наталя Слободян, експерт з енергетичних питань. Отож, про вибір між світлом і Росією. Як ви, як експерт, дивитеся на проведене за вказівкою Путіна в Криму соціологічне опитування стосовно того, що кримчанам ближче? Підписати контракт з формулюванням, що Крим – це Україна, чи тимчасово окупована територія, чи сидіти без світла? Ну, це такий суто політичний крок був зроблений, да, російським лідером. Звичайно, формулювання питання було поставлено так, що кримчані повинні були відповісти: ми готові потерпіти, але все ж таки залишитися в межах Росії ніби. Але наскільки вистачить цього терпіння, сьогодні говорити важко. У Криму не вистачає десь третину, так? Я так, так розумію, потужностей електричних, і вони змушені, ну, сидіти дуже часто. І зробити цей енергоміст Керч-Крим – це абсолютний фейк. Його просто неможливо зробити. Там такі підводні течії досить потужні, воно буде постійно. Ну, одна справа – провести до Керчі міст, а інша справа – роздати цю електроенергію по всьому півострову. По всьому півострову – це теж інша проблема технічна. Ну, хотів би дещо доповнити. Ви розглядаєте дане питання лише в рамках Україна-Росія, а тут є потужні фактори Європейського Союзу. І згадайте ті заяви, які, зокрема, робили представники німецького уряду, коли було підірвано. Так, німці відразу відреагували, так, сказали, що це порушення прав людини. Однозначно. Криму. Тому на Україну буде тиснути і Європейський Союз для того, щоб стабілізувати. І навіть в листопаді тоді була така ж достатньо жорстка заява про те, що Україна дестабілізує ситуацію відносин з Російською Федерацією на фоні мінських домовленостей і взагалі на фоні того, що Європа намагається хоча б якусь хитку стабільність вибудувати з Російською Федерацією. Тому тут насправді діло дійде до домовленостей і все відновиться. І тут політичні амбіції як Росії, так і України будуть вгамовані, я думаю, Європейським Союзом. Тобто Україна може погодитись на формулювання, що Крим – це територія Росії, чи все-таки цього не станеться? Ні, тут позиція України з Європейським Союзом співпадає, тому що діють же ж одні санкції є проти Росії щодо невиконання мінських домовленостей, а є інші санкції щодо анексії Криму. Тобто для Європейського Союзу Крим – це Україна. Точно так же, як і для офіційної України, Крим є Україною. Тому як тут Путін буде пояснювати таку ситуацію, якщо йому доведеться поставити, ну, не знаю, Міллер там, чи хто буде інший якийсь функціонер, до речі ж, наполягають на тому, щоб це були не просто постачальні організації, керівники постачальних організацій, щоб це були міністри двох країн. Міністерство було підписано, так. Тобто, ну... Ну, я думаю, що з російської сторони вони можуть піти вже апробованим ними шляхом, просто засекретити цей договір і не поширювати його для громадськості, не обговорювати. Я думаю, що українці будуть носити свою частину договору, він же ж підписується в двох прибірниках. Будуть показувати його. Тобто для російського, скажімо так, самолюбства це буде ударом. Ну, як мінімум. Ну, головне не спекулювати, бо ви ж згадайте заяви Комітету з питань енергетики Верховної Ради України, які направляли звернення щодо звіту, чи дійсно в договорі цьому було написано, ну, що Крим є частиною Росії. Але підтвердження від Комітету ми не отримали. Тому головне тут оминути певні спекуляції. Ну, і є позиція кримських татар, яку не варто забувати. Той же ж Мустафа Джемілєв, одна із останніх його заяв, говорить про те, що президент України погодився з вимогою про те, що мало того, щоб Крим називався, ну, українською територією в цьому контракті, там ще було дві умови, що мають бути звільнені політичні ув'язнені і те, що Крим тимчасово окупований Росією, має бути теж таке формулювання. Тобто це, ну, такі досить... Ну, це не вписується навіть в міжнародну логіку. Ну, тобто це політичні заяви? Так, так. І домовленості будуть все одно інші? Це для внутрішнього споживача. Бо сьогодні головна позиція Сполучених Штатів, що Мінськ був виконаний. Тому ви ж подивіться, Захід не прив'язує питання повернення Криму з мінськими домовленостями. Тому зараз намагання нашого керівництва змішати це все в одне призведе до негативних наслідків на сході України. Ну, продовжуючи вашу думку, я розумію, що ми виходимо зараз, не хотілося б наприкінці програми про це говорити, але все-таки
одне із поважних іноземних видань, маю на увазі американську газету, пише про те, що, ну, її експерти пишуть про те, що враховуючи те, в якій ситуації зараз опинився Кремль, це і зовнішньополітична ситуація, це і тиск стосовно Мінських угод, і те, що зараз відбувається на Близькому Сході, і плюс Україна тут ставить палиці в колеса стосовно Криму і інших питань, що це може його штовхнути на ескалацію конфлікту. Тобто, що він може відреагувати, скажімо так, війною, можливо, навіть великою. Я розумію, що це складне питання, і не, вам, можливо, не буде дуже зручно на нього відповідати, але все ж хотілося почути ваші думки. Ну, за великою мірою це є перебільшення, тому що наразі така система створена, що доки Мінськ не виконано, Росія втрачає гроші. Тобто, якщо, наприклад, ще в 2014 році зарано було говорити, що Росії вигідно закінчувати конфлікт, то сьогодні вже Росія, насамперед, з цих трьох учасників, Україна, представники окремих територій Донецької та Луганської області, і Росія найбільше зацікавлена в завершенні цього конфлікту. Чому? Тому що в 2016 році закінчується стабілізаційний фонд, вже не буде тих коштів, за рахунок чого підтримувати фінансову стабільність Росії. І що доведеться робити? Звертатися до міжнародних фінансових інституцій, доступ до яких у російських виконавців. Однак, зараз же ж, якщо Мінськ, ну, продовжувати тематику Мінську, то тут вже велика відповідальність на Україні і окремих представниках, ну, представників окремих територій. Тому що треба проводити вибори, треба приймати зміни до Конституції. Добре, а як тоді в цій ситуації, от ви говорите, оцінювати заяву секретаря Ради безпеки Російської Федерації, маю на увазі Патрушева, який сказав, що раптом, що і почнеться конфлікт, ну, він мав на увазі російсько-турецький, Росія перше, що зробить, війде в Прибалтику. Ось, ну, тобто, відбудеться реальний конфлікт з НАТО, і ясно, що на цій дорозі з заходу на схід і з сходу на захід є Україна. Ні, на Балтику вони не підуть, тому що поки на станом на сьогодні Російська Федерація досягла всіх своїх тактичних цілей як в Україні, так і в Сирії. Ще й Туреччину прихопила. Тому, насправді, такої ескалації не буде. Ну, я, власне, досить критично готова оцінювати подібні заяви експертів і готова їх оцінювати через призму своєрідних гонгос, так званих. Да? Government organized, non-government organization. Коли Росія має своїх певних певні організації, які висловлюють потрібну їй позицію для того, щоб от сіяти страх, переживання, смуток, різні дискусії, політичні і так далі. Росія на сьогоднішній день не готова до масштабного конфлікту. По-перше, вона не готова до військового прямого конфлікту з НАТО в технічному плані. Вона до цього реально готувалася. Вона планувала до 2020 року на 80% повністю оновити всю свою військову структуру. Але це провалилося. Це перше. Друге, в неї немає ресурсів для того, щоб утримувати свої східні кордони. Якщо вона почне відкрито воювати з НАТО, вона одразу отримає проблему на сході своїх кордонів від Китаю. От і все. Японія, Курильські острови і інше. Тобто вона просто не готова сьогодні політично для того, щоб зробити такі кроки. Вона готова вести гібридну війну. Це по-перше. А по-друге, треба для свого суспільства, яке в принципі кероване і досить маріонеточне, треба намалювати якийсь образ ворога. У даній ситуації хто образ ворога? Сьогодні вона використовує Україну як такий образ. Більший образ ворога в їхніх ЗМІ, принаймні з того, що можна, ну, в відкритих джерелах подивитися, це більше Туреччина, ну і, звичайно, Україна. Сполучені Штати. Ну, Сполучені Штати завжди. Так, ну, традиційно, так. Вони якось ніколи не залишали це місце. Тобто, я, судячи з ваших слів, можу для себе зробити висновок, що, в принципі, очікувати серйозних якихось військових дій найближчим часом не варто. Я щиро вам дякую. Нашим глядачам хочу нагадати, ми виходимо в такий час, який є різдвяним, і хочу нагадати, що, ну, з огляду на тему нашої програми, не лише тепла в оселях, а й тепла в ваших серцях, в ваших душах. Вам дякую за те, що ви в цей день знайшли час і прийшли до нас на ефір. Нагадую, в нас у студії був політолог Антон Кучухідзе і експерт з енергетичних питань Наталя Слободян. Ще раз вам дякую, з Різдвом, на все добре, до зустрічі.